В'ячеславу Зілков сьогодні о 1 годині ночі на своєму інстаграм написав дуже стривожений допис про свій стан здоров'я. Я заїбався помирати, але живу і цим підорами тварям на зло. Таким як Маша Єфросиніна, Слава Дьомін та Гордон. Підерасти живете, написав з маленької літери, тому що не поважаю. І вам, сукам, донесуть мій пост, а я радий і я живий, тварі. Хочу вам нагадати, що нещодавно спортсмен переніс ряд операцій, а остання була проведена більше місяця тому в Інституті серця в Києві. А що стало причиною ненависті, мені невідомо. Якщо ви знаєте, то пишіть обов'язково в коментарях.